Росія замерзає. Природа завдає удару по Москві першим снігопадом. У столиці РФ у понеділок 14 жовтня випав перший сніг. І цей крижаний привіт від природи став справжнім випробуванням для столиці країни-агресорки. На тлі війни проти України здається, що навіть погода не на боці Росії. Снігопади з поривом вітру до 15 метрів за секунду охопив Москву. Наче сама зима вирішила помститися за все зло, яке цей режим приносить світу. Москвичі, Підмосков'я та Тульська область тонуть під сніговими заметами. І, схоже, їм доведеться пережити не одне холодне випробування. Користувачі соцмереж уже діляться кадрами засніжених вулиць. Ніби природа подає сигнал – вам не вдасться уникнути суворої розплати. Сніг триватиме до кінця дня, а ввечері негода обрушиться і на Ленінградську область, де вже чекають настання зими. Але що це? Просто погодні явища чи щось більше? Можливо, Росія скоро замерзне не лише в погодному сенсі, а й у агресії? Поки у Москві вирує перший сніг, понад 10 районів Підмосков'я залишилися без опалення та гарячої води. Жителі скаржаться на холодні батареї та відсутність водопостачання. Але ситуація залишається без змін. Попри початок опалювального сезону, багато міст і селищ досі чекають на тепло, повідомляють місцеві телеграм-канали. У Подольську, Дмитрові, Хімках, Корольові та багатьох інших містах жителі повідомляють про масштабні аварії тепломагістралей та нескінченні ремонти. На вулицях б'ють гейзери, у дворах стоять прориви труб. Але влада не поспішає вирішувати проблему. У деяких районах, як-от у Сергієвому Пасаті чи Котельниках, тисячі квартир залишаються без опалення та води. Ситуація ускладнюється аваріями і, за словами мешканців, очікувати відновлення теплопостачання найближчим часом не варто. Схоже, зима в Росії цього року не лише холодна, а й безжальна. Знаменита будівля у Москві у вогні. Посеред ночі пролунав вибух у так званому будинку кораблі. Згодом сильна пожежа накрила у селі. Люди із вікон благали про допомогу. Відомо про двох жертв. Всі подробиці у цьому випуску. Підписуйтесь на канал «Сейчас» і до справи. Гаряча ніч у російській столиці. У темний час доби, близько 4 години 10 жовтня, загорілся будинок-корабель. Це знамените архітектурне диво, розташоване у самому центрі Москви на вулиці Велика Тульська. Будова не газифікована, але очевидці стверджують, що чули глухі звуки, схожі на вибухи. За даними свідків, сильне полум'я виривалося із квартири на 6-му поверсі. Площа загорання спочатку становила порядка 40 квадратних метрів, а згодом ватра перекинулася на сусідню квартиру, збільшивши ореол горіння до 55 квадратів. Мешканці у паніці та без виході визирали з вікон та кричали про допомогу. Люди не могли евакуюватися назовні через сильне задимлення. У результаті рятувальники таки прибули на місце інциденту, вдалося врятувати трьох осіб. Але не минулося без жертв. Надзвичайники констатували загибель двох людей. За даними телеграм-каналу «ШОТ», тіла виявили співробітники МНС у квартирі під час розбору завалів. Як виявилося, стихія забрала життя подружжя пенсіонерів. За маломобільними літніми жінкою та чоловіком мала приглядати доглядальниця. Коли почалося займання, та встигла вибігти із квартири, що горіла, кинувши стареньких на призволяще. Після страшної пожежі весь 6-й поверх покритив кіптявою, а з динаміків ще кілька годин лунав сигнал тривоги. Є мені евакуації з світовими указателями виходу. Дім «Корабель» – це 14-поверховий житловий будинок на Великій Тульській вулиці у Москві, відомий своєю надзвичайною формою та колосальними розмірами. Також його називають
«Титанік», будинок атомників, будинок Холостяка та лежачий хмарочос. Збудований він у 1986 році. Квартира у цьому будинку вже горіла на початку поточного року. Палали тоді балкони та кімната на 11-му поверсі. Примітно, що буквально вчора велика ватра накривала і Підмосков'я. Пропоную разом згадати, як це було вже за мить. Підписуйтесь на канал «Сейчас», натискайте на дзвіночок і продовжуйте перегляд.